Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника Поділля Центр розпочинає інформаційний день. Сьогодні п'ятниця, 1 березня. В студії ведуча Світлана Поробок. За ніч повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич. Народилося 6 дітей – 3 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага малюка – 4 кілограми 450 грамів, найменша – 3 кілограми. Із березня жителі області, котрим призначили субсидію на опалювальний сезон 2018-2019 рік, отримають зекономлені кошти на свої рахунки. Про це повідомив начальник управління Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Вадим Маруняк. За його словами, гроші будуть виплачувати готівкою. Одержувачі житлової субсидії, які є пенсіонером, а у нас на сьогоднішній день це 97 тисяч таких одержувачів, зможуть в березні місяці отримати кошти житлової субсидії разом із отриманням пенсії. Тобто в тих банківських установах, де вони отримують пенсію, як зазвичай, або через підприємство «Укрпочта». Громадяни, які не є пенсіонерами, а це 43 тисячі, можуть з 12 березня звернутися до акціонерного товариства «Ощадбанк» і відповідно відкрити там з паспортом, ідентифікаційним кодом, відкрити там рахунки, з яких можна буде зняти ці кошти. За словами Вадима Маруняка, субсидіанти отримають письмове повідомлення, в якому буде зазначено суму субсидій за лютий місяць. В березні місяці при оплаті за житлово-комунальні послуги громадяни, які отримують субсидію, мають в повному обсязі сплатити фактичне використання, фактичну вартість спожитих послуг за лютий 2019 року з урахуванням суми призначеної субсидії. Тобто, якщо вартість цієї послуги, певної послуги, була менша в лютому місяці, ніж сума, яка буде на цю послугу перерахована субсидією, тому цей залишок, він зазвичай лишиться у людини, яка зможе використати ці кошти на власні потреби. Оглядовий кабінет ветеринарної медицини для поліцейських собак створили в Хмельницькому кінологічному центрі. Про це розповідає заступник начальника головного управління Національної поліції Хмельницької області Вадим Матвійчук. Та додає, інспектори кінологічного центру в Хмельницькому будуть здобувати освіту первинного огляду та догляду собак. Собак оглядаємо на нещодавно купленому апараті УЗІ, який, за моєю інформацією, мабуть, єдиний в Україні, саме в кінологічному центрі. Крім цього, собак оглядають в новоствореній хірургічній кімнаті, де також придбано нове обладнання. Крім цього, через декілька днів кінологи ГУНП Хмельницької області разом з професором Чумаковим відправилися в зону проведення операції об'єднаних сил для огляду собак. Свято весни відбудеться 3 березня у Хмельницькому парку культури та відпочинку імені Михайла Чекмана. Про це повідомила директор Центру національного виховання учнівської молоді Валентина Рогатюк. За її словами, у парку облаштують фудкорти та ярмарок. Завершить свято вечірка із діджеєм Зоїн. Взагалі, самі заходи розпочнуться у святкування о 13.30 на центральній сцені у парку Чекмана, де буде працювати на цій сцені управління освіти, колективи управління освіти і управління сім'ї і молоді і спорту. Знову ж, традиційно о 15.00 традиційно буде відкриття свята, розпочнеться театралізоване дійство. Саме ми розпочнемо театралізоване дійство наше із виступів фольклорних колективів та ведення кривого танцю. Кривий танець візьме свій початок саме від центрального входу у парк Чекмана. За словами Валентини Рогатюк, цьогорічний кривий танець стане родзинкою заходу. У ньому братиме участь рекордна кількість людей. Будуть колективи, хореографічні колективи, фольклорні колективи міста Хмельницького. Також колективи молодіжного центру і директори позашкільних навчальних закладів міста Хмельницького. Кривий танок буде рухатися в сторону центральної сцени
парку Чекмана по центральній алеї. Ефір каналу «Поділля Центр» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося рівно о 8:00.